Столичні поліцейські з силою зачистили приміщення Святошинського районного суду Києва. Напередодні ввечері в одній із залів засідань забарикадувалися прибічники командира батальйону ОУН Миколи Коханівського. Йому суд самообирав запобіжний захід. У суботу Коханівський побився зі своїм старим приятелем і кілька разів вистрілив в нього з травматичної зброї. Прихильники ОУНівця вимагали відпустити Коханівського. Вони майже ущент розтрощили судову залу і лишилися там ночувати. Уранці силовики увірвалися у приміщення через вікна. Операція тривала буквально кілька хвилин, не минулося без сутичок. Поліція повідомила про 30 затриманих. За фактом погрому порушили кримінальне провадження. На засідання з обрання запобіжного заходу Коханівському продовжили в іншій судовій залі.